друзі, ну рухаємося далі. Ух, та нікуди ми не рухаємося. Ми сидимо у студії, а поїхала рухатися моя улюблениця Ніно Тодо. Вона не й мама неймовірна, сама Ніно неймовірна. І вона поїхала з'ясовувати, де ветеранам взяти гроші на власний бізнес. Ніно, і тобі пощастило. Ти скуштувала зранку смачні грузинські страви, зараз у парку під сонечком. Привіт тобі, ріднесенька. Вітаю, Славо. Ну, мені не так же й пощастило, насправді. Я чекала, поки нарешті ви поговорите з експертом, потім поки ви проговорите про ці груди, і нарешті настала моя черга, і я можу хоч щось розповісти глядачам. Нарешті ось моя черга. Ну, і звертаючись до нашої теми, дійсно, до ветеранського бізнесу, напевно, усі ви бачили ці неймовірні кадри, коли на фоні чутно обстріли, а наші фермери, вони продовжують обробляти землю, продовжують, власне, займатися сільським господарством. І це ще один доказ того, наскільки важливу місію відіграли наші фермери, що вони, попри війну, попри кризу, яка відбувається в нашій країні, вони багато хто не виїхав, багато хто залишився тут і продовжував створювати нові робочі місця, продовжував підтримувати та поповнювати економіку нашої держави. І ось зараз фактично така от наша черга якось хоча б допомагати, черга держави допомагати підтримувати наших фермерів. І в зв'язку з цим Український ветеранський фонд, він створив таку от програму, таку ініціативу підтримки ветеранів. У зв'язку з тим, згідно цієї програми, колишні військовослужбовці, а також родичі загиблих бійців, вони мають змогу отримати фінансову допомогу на відкриття своєї справи від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень. Це стосується саме в сфері сільського господарства та агропромисловості. Загалом закладено повністю на цей проект 15 мільйонів гривень. Ну і окрім того, окрім підтримки і фінансування, насправді наші фермери, наші підприємці, да, вони отримають допомогу також на законодавчому рівні, підтримку на законодавчому рівні. І ось цей конкурс, да, цей проект відбувається не вперше, і от якраз одним із переможців попередньої програми фінансування став підприємець Олександр Квятковський, який займається агродронами. Тобто це така от альтернатива тракторам, коли зараз на багатьох полях досить небезпечно зараз там займатися сільським господарством. Можливо, там зараз там тривали бойові дії, там небезпечно. І, власне, ці дрони, вони допомагають не натрапити на міну чи на снаряд. Да, і робить, власне, заняття фермерством більш безпечним. Ну і якщо ми говоримо більше про цей проект, то далі пропоную у прямій мові послухати більше деталей, власне, як, хто може взяти участь, як можна долучитися, да, до цього конкурсу. Давайте далі послухаємо. Ти маєш написати план, розбити його на етапи. Ти маєш мати конкретні досяжні цілі і це описати. Ти можеш отримати мільйон для невеликого бізнесу, це непогана інвестиція. До того ж, це не є це безповернена грошова допомога, це взагалі неймовірно те, що ти можеш отримати і вкласти це в засоби виробництва, в необхідні інструменти, про які ти так довго мріяв, але яких у тебе не могло бути через відсутність стартового капіталу. 24 березня буде оголошений конкурс. Це можна зайти на сайт Українського ветеранського фонду. Там буде відразу виставлена така от конкурсна програма. Ви переходите, там деталізована інструкція. Ми будемо робити 9 конкурсних програм, 6 програмних напрямків і плануємо профінансувати понад 170 юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських організацій. Тож ще раз наголошую, 24 березня усі хочуть, власне, можуть взяти участь у цьому конкурсі на сайті Українського ветеранського фонду. Там є така от графа конкурси, да, і можете зайти 24 березня і там відправити свій проект, презентувати. Ще раз наголошую, якщо ви колишній військовослужбовець, да, якщо ви ветеран, або якщо ви там родич, да, загиблого військовослужбовця. Тож, ось така от у мене інформація. Слава, Тарасе, про що далі говоритиме?